Наталя Йоніцька. Реальність чи сновидіння? Це сталося давно. Насті тоді було 17 років. Нині вона вже сивочола бабуся, але міфічне сновидіння молодих років закарбувалося в її пам'яті назавжди. Батько Настуні помер молодим у 42 роки. Захворювання онкологічне мав. Спопалило воно його згорів за 2 місяці. А яким же гарним тато був, чорнявий, кучерявий, чудове виразне обличчя, каштанові очі випромінювали розум та шляхетність. Коли на гостині бувало заспіває, то всі завмирали, слухаючи чарівні переливи його голосу. Майстром славився на всю округу, і хату вимурує, і покрівлю зробить, і піч покладе, і меблі зіб'є, хліб вирощував, комбайнером працював. Саме зима лютувала, як не стало в Насті тата. Відійшов у засвіти. Залишилися 3 діток напівсиротами. Поховали. Та ніч по його смерті і стала для дівчини знаменною. Чи то насправді відбулося, чи то наснилося їй те, вона й досі не збагне. Лягла вона спати на ліжку, на якому батько свій останній випустив дух. Незабаром, коли вже всі поснули, двері синешні відчинилися, і зайшов батько зі своєю покійною мамою Любою. Бабуся при житті не любила Настуню, а за що, та й не знала. До брата і сестри ставилася вона добре, леліяла, доглядала, а до неї все бурчала. Дівчина ту її нелюбов завжди відчувала. От підходить до неї бабуся, за руку її бере і стягує з ліжка. А Настя з усіх сил опирається. Батько у свою чергу відтягує матір від Настуні. Бабця до нього сердито. Вона з нами піде. Заберу її. Він відповідає їй. Ні, мамо, нехай живе. Та ж у відповідь проголошує. Я сказала, заберу. Як більмо в оці вона мені весь час була. Не нашої крові дитина. Не віддам тобі її. Батько категорично заперечив. Пішли, мамо, нас чекають, пора. І з тими словами відтягнув бабусю Любу від Настуні. Пішли вони. А Насті, як зникло те видиво, аж легше дихати стало. Бо то ніби щось душило її. Розплющила очі і знову заплющила. У сон поринула. Прокинулися всі вранці, а двері на сіни відчинені, холод по хаті гуляє, хто ж їх відчинив? Виявилося, що ніхто того не робив. От тоді Настуня рідним про нічну пригоду, яка з нею чи то насправді трапилася, чи то наснилася, і повідала. Мама послухала і в плач. «Ото кляте, бабисько, мене все життя не любила і тебе через мене зневажала, бо ти в наш рід вдалася, а не в їхній». Зустрілися таки на тому світі із синочком. Микола добрим був, а свекруха з Люкою світ змарнувала. Не дає спокою нам і по смерті своїй. Це вони померлі, обоє приходили, двері залишили відчиненими. Клямка міцно їх тримає. Не могли вони самі відчинитися. Завертіло, закрутило життя Настуню у своєму водограї. Навіть через переліт років та подія, чи то сновидіння віще, не забулося. У пам'яті збереглося яскравою блискавкою. На межі життя і смерті їй доводилося бувати неодноразово. Спасали, рятували, лікували. Згадує той випадок із юнацьких років, заодно і спогади про батька, красення гріють душу. Переконана Настя, що то він її з небес оберігає. Не дав можливості їй передчасно на той світ відправитися. Отож живе вона й досі, світу радіє, онучатами тішиться. Аби ж не клята ця війна, що болю завдає невимовного. Мріє жінка про перемогу над ворогом та про мир, який так люду українському потрібний.